Freebet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Маємо інформацію від головного управління розвідки, яка стосується резервів росіян на цій війні. Росіяни не полишають про поповнювати свої резерви і роблять це в абсолютно різні способи. І навіть залучають уже підрозділи, ті, які ще раніше не були залучені до війни проти України. От наше головне управління розвідки каже, що Росія відправляє на війну в Україну особовий склад Тихоокеанського флоту Росії, а також 11-ї армії ВПС та ППО, якраз для того, аби, власне, поповнити санітарні та безповоротні втрати Російської Федерації. Каже нашому ГУР, що згідно з рішенням командування, ротації до середньоповістю зараз припинені, і весь особовий склад відправляється якраз в зону бойових дій до України. Йде мова про 2000 російських військовослужбовців, якраз вони з Приморську та Камчатських країв Росії. В розвідці кажуть, що ще близько десь 400 солдатів з числа військових частин 11-ї армії ВПС та ППО дислоковані на території Хабаровського краю, лататимуть діри, які були втрачені для російських 155-ї та 40-ї бригади морської піхоти. Якраз саме ці бригади мають величезні втрати, не комплекс, і от будуть їх поповнювати саме оці підрозділи. Загалом, як кажуть наші ГУР, вказані оці військові з'єднання раніше не були залучені до війни проти України, і це буде такий їх перший досвід, і точно стане останнім. Тому що, нагадаю, що за даними Генерального штабу, від початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила тим чи іншим чином близько 451 тисячі 730 осіб. Тож, в принципі, майже півмільйона людей втратила Росія, чи це є якісь безповоротні втрати, чи санітарні, абсолютно різні. Але, тим не менше, півмільйона росіян вже не зможуть повернутися на війну проти України. Тож, Росія намагається всіма способами шукати ще дірки, де вона може знайти додаткових людей, і от навіть залучає, як то кажуть, військових з Тихоокеанського флоту. Ну, поки Тихоокеанський флот їде воювати в Україну, в українські степи, таке враження, що пора вже на Росії створювати новий флот, Уральський флот чи Оренбургський, як його назвати, поки що питання до дискусії. Ну, але там справді утворюється в районі Оренбурга нове море, річка Урал і не думає поки що спадати вниз до свого русла, і рівень води зараз становить приблизно 11 метрів, навіть більше, як 11 метрів в районі міста Оренбург, що на 2 метри вище, ніж критична позначка якраз цієї повені. І ну, ми бачимо, в що перетворилися російські поселення, міста, вулиці, фактично по дахи вода вкрила дуже багато міст, селищ. Ну і саме місто Оренбург плаває там по якісь доволі вже високі поверхи, до 3-го поверху вода піднялася на багатьох вулицях. І загалом ми знаємо, що така ситуація критична не лише в районі річки Урал, в районі Орська і Оренбурга, але і в інших російських областях. Наприклад, в Курганській області рівень річки в Тобол так само перевищив критичні позначки, більше як 7 метрів там тепер рівень води. І лише за останню добу майже 1.5 метра ще додалося. 1 метр і 40 сантиметрів ще вода піднялася в річці Тобол. Тобто в кількох російських областях ситуація справді критична, там евакуюють населення, де можуть. І от якраз маємо такий короткий ще фрагмент, скажімо так, з коментарями місцевих мешканців з району Оренбурга, де буквально пливуть будинки за водою. Ну от місцеві мешканці коментують це явище. Все, пацани, продали дачу, опоздали. Опоздали, дачу продали. Ну, бачимо, що дійсно багато хто із росіян не впізнає ті місця, де, скажімо так, стояли їхні будинки після того, як зійде вода. Дуже багато відео з цих районів. Бачимо, що є кадри, де камази підігнали, а асфальт провалився через воду. Ну, і буквально будівельна техніка теж булькнула вниз. І вода, насправді, поки що піднімається. Якщо десь у верхній частині річки Урал біля Орська, як росіяни кажуть, ситуація більш-менш стабілізується, хоча вода досі там перевищує критичну позначку, то біля самого Оренбурга тільки гірше стає от кожного дня, і насправді там уже оцінює місцева влада збитки від цієї повені у 40 мільярдів рублів. Ну, у нормальних грошах це, ну, яка сума? Наприклад, у доларах це 400
300 мільйонів доларів буде, так, приблизно, якщо по 100 рахувати за рубль, за долар, по 100 рублів. Тобто, насправді, вже колосальні втрати у росіян від цієї повені, ну, але, як бачимо, Путін зайнятий далі війною, і от він з Лукашенком сидить, поки Оренбург тоне, то Путін коментує, власне кажучи, як йому далі провадити війну з Україною. Власне, ми трохи вже про цю зустріч говорили, є ще у нас цитати Путіна, зараз ми їх почуємо, але я нагадаю про збір, який у нас є важливий, QR-код у нас на екрані з'явився, і за ним ви можете перейти і задонатити нашим прикордонникам. Ми збираємо якраз для наших військових прикордонників на транспорт, на Ford Transit, мікроавтобус, для того, аби вони переміщалися якраз по території біля лінії зіткнення. Це прикордонники, які реально воюють, Донецький прикордонний загін. І от для того, аби придбати цей транспорт, ми і оголосили цей збір. За QR-кодом, будь ласка, перейдіть і задонатьте. Ми вже майже третину зібрали, до 30% від необхідної суми наближається показник зібраних донатів. І кожна ваша гривня, кожен ваш донат, дорогі глядачі, нас наблизить до цієї мети.